Народний фронт разом з іншими проукраїнськими партіями планують створити більшість у новому парламенті. Про це буковинцям розповів секретар РНБО України і четвертий кандидат у списку партії Яценюка Андрій Парубій. Він розповів, що в списках політичних партій є чимало громадських діячів та бійців самооборони Майдану. Саме вони мають формувати проукраїнську більшість. Ми маємо вперше за 20 років, це дуже важливо, вперше маємо можливість мати переконливу проукраїнську більшість в Верховній Раді України. Якщо всі попередні вибори в нас йшло питання на 1-2 голоси між проросійськими і проукраїнськими силами, то тут ми маємо вперше змогу мати проукраїнську більшість. Відповідаючи на питання, чому покинув посаду секретаря РНБО, пояснює, не погоджується з рядом положень мирного плану. Андрій Парубій заявив, що вважає неприйнятним проведення виборів та створення народної міліції на окупованих територіях без контролю української влади. За його словами, в такому випадку мерами міст стануть маніяки-вбивці. Такі як Б'єс, такі як Абвер, люди, які не просто є бойовиками, а вони стали вже просто маніяками. Вбивцями, я про це можу говорити, наводячи аргументи і факти. Попри деякі розбіжності в поглядах, пан Парубій запевнив, Народний фронт готовий до співпраці з усіма проукраїнськими силами, аби створити нову коаліцію. Іван Бочулинський, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.